Бісики. Я була на прогулці. А тепер йду додому. Готовить хлібушок. Уже з'їли, представляєте? Тільки позавчора пекли і вже з'їли. Зараз буду пекти булки з льоном і ржаною мукою. Да, дуже вкусно виходить. Завжди у мене вкусно виходить випічка. А вам желаю хорошого настроєння. Вставайте за мною, буде цікаво. Загадку. Була. Люба, Люба, отгадай загадку. По воді пливе дві бутилки. Одна з водою, а друга з камінням. Як звати тата Марії Олександрівни? Олександр. Ні. Да. Ні. Марія Олександр. Ну правильно. Я вже не знаю. А ви знаєте? Я знаю. Напишіть в коментарях. А ви знаєте? Напишіть в коментарях. Бо Люба не знає, не як знаю. Звати тата Марія Олександр. Люба, Люба, отгадай загадку. По воді пливе дві бутилки. Одна з водою, а друга з камінням. Як звати тата Марії Олександрівни? А ви знаєте? Напишіть в коментарях, бо Люба не знає. З вами Іван Гай. А це Віта Гай. Да, привіт. А тут там Тьома Гай. Ой, він в трусах. Я буду готувати узвар із сушки. Для цього нам треба сушка. Я їх промиваю хорошо. Думала не сильно промивати, але дивлюся, що дуже багато мусора, поэтому промиваю прям так тщательно-тщательно и потом буду варить. Угу. Да, вкусно. А еще сушки, сушені фрукти дуже калорійні. Да? Да. Чого? Не знаю. Так. Он, дивіться, яке. Покажи, яка вода. Такий ось плов у нас вийшов. Бомбический, нереальний. Дуже вкусний, ну, дуже вкусний. Тут а я готовлю грибочки. У мене вже тут вони обварені, поварені, пожарені. І зараз я хочу з цибулькою їх, ну, як би, з цибулькою, з томатиком, з сорькою. Люба не любить. Люба не любить, ну, я мелко так от. Я порізалась. Та ладно, з кровушкою мені буде. Побирай з тою. Мам, я складаю одежу. Уже півдня. І що? Короче, все, я пішла. Окей. Піджарюю цибульку, вже з цим з тіктоком трошки вона і підрум'янилась занадто. І тепер відправлю туди грибочки, вже 100 штук ножів. З пальчиком моїм все хорошо, нічого там, нічого особливого там немає. Так, добавляю. Добавила сюди морковку. Ну, свіжу можна, звісно. Ну, у мене свіжої нема, тільки заморожена. І кусочок, у мене навіть не масло, а це продукт молочний такий. Можна сказати, маргарин. Це тульчинка, хто знає. Той знає. Ну, лучше, звісно, якщо у вас є масло, добавити масло сливочне. Якщо немає, можна і без масла. Теж буде вкусненько. Вкусненько, вкусненько. Та я буду робити таку подлівку, тому що гриби – це моє м'ясо. Ням-ням. Добавила томатної пасти, посолила, поперчила. І чуть-чуть ще з мукички добавлю ржаної муки із водичкою. І потім чуть-чуть воно ще в мене протушиться. Грибочки, звісно, обов'язково. Такими маленькими. Не обов'язково, кажу обов'язково. Не обов'язково грибочки такими маленькими кришить, так мілко. Просто, якщо у вас шампіньйони, наприклад, а у мене виходить маслята. Вони такі, ви ж знаєте, які вони масляні, трошки слизькуваті, якщо вони не засушені прямо. Тому я їх дуже мілко, щоб вони не наскільки були. А тут у мене узварчик вариться. Він уже закипів, це чесник. Добре. Це суп вчора варили. Так, і зараз водичку. Отак, ложку муки. Ржана у мене. Можна обичну, звісно.
перемішую і сюди. І воно зразу таке м'язке стає, можна ще чуть-чуть водички добавлю. Люба насипала собі зразу без подливки, а тепер пішла досипати подливку. Тому що це вкусно. Всім приятного апетиту. У мене буде рис із подливкою. А у Люби з подливкою рис. А у Люби з подливкою рис. І такий салатик, який я ще вчора кришила. Іду голосувати. Вирішили нам в кінці дня почти піти прогулятися. Так, ми вирішили в кінці дня піти прогулятися, і я піду проголосую. Мене ще довго. Ти закрила двері в кімнату? Так. А ну подивися, в мене штани не тут видно? Так. А в мене? А в тебе може бути не рівно? А? А ти взяла маску? На. Я пішла з цьому і на вулицю. А ти береш мені маску, доганяй. А я взяла маску, підожди. Люба. А ось. Пішли тут. Давай я візьму, понесу, він ж тяжелий. Давай. Ні. А тяжелий, давай не можу. Ну ладно. Ти сильний, да? Угу. Ну ладно. Візьму мені як одразу. А що так? Ой, Тёма, наверное, застебай курточку. Ну, что-то прохладно. В смысле? Прямо, можешь поехала взяла твою курточку, и там моя маска. А яку ти взяла? Ой, що так ухреново. Саме погано, яка я вибрала. Першу побачусь. Дай я покажу, як я вмію. В карман мені, в цей рюкзак. Сюди, ключик в задній карман. Та я цей. Телефон сюди. Ты духи с собой всегда носишь? Ну, ношу, да. Маленькую ту миниатюрку. Дай. Давай. Пошли. Чего мы голосуем теперь в 18-й школе? Потому что 18-я школа самая лучшая. Ау, безумно можно быть первым. Раніше ми голосували в кол-центрі. Ой, в кол-центрі кажу, в територіальному центрі. Отам, де бібліотека. На козу. Я теж в 18-й школі вчусь. Де? Ауф. Ні, а що це? Так димом десь воняє, щось горить десь. По-моєму, я змерзну, коли ми будемо йти назад. Я вирядилася так. Ну, було тепло, але на вулиці так тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Perfect. I am perfect. Навіть якщо не perfect, все одно perfect. Я тільки що поревла. Знаєте, чого я ревла? Я розказую, що все так хорошо і прекрасно, а сама реву із-за того, що я стара і товста. Ну, Люба каже, мам, чого ти ревеш? А я кажу, така, тобі ти що, щось поміняється? Кажу, ні. Ну мені полегшає. Поревла полегшає. Я спочатку, коли я був новічок, то я діла там. А ти зараз спочатку отак дивись. Старі чок? Ні, я зараз ти новічок. Отак. Як? Отак було. Коли я був новічком. Ага. А зараз? Узвар зварила. Ого, ти бачила? Хай. Я бачила, як круто ділають оці професіонали. Ось дивись такі. Пригуть, крутиться. О, так, я теж бачу. Це треба... Не поламаємо. Ми його не поламаємо. О! О! Я в тебе лучше познімаю. Давай, стійте. Вставай, вставай коло Люби, ну нічого. Давай. Да. Хай буде самокат, держи, ну хай держи його.
Раз, два, три. Ще раз. Раз, два. Не держи його за голову. Стань збоку просто так, як ти стояла. Ні, просто так, як ти стояла, віддільно. Раз, два, три. Все. Я одну позу знайшла. А ти знаєш що? Тут він упаде. Не впаде. Так, ми прийшли на виборчу дільницю. Ну, доходимо. Це моя школа. Це моя школа, так. Такий класний майданчик. Іду і чуть не перепинила через цю фігню. Що це таке взагалі? По лавочки вулиці чи що? Ну так, посеред дороги лавочки. А що це таке? Посеред дороги фігня. Так, получила я 4 простіні, піду читати, голосувати. Хто молодець? Я молодець. Поганий з мене виборець. Я нікого з кандидатів не знаю, крім кандидатів у мери. За мера проголосувала, а там чиє прізвище найбільше сподобалось, за того й проголосувала. Я проголосувала за Бондаренка. За мера, а за партії, за оті, за все, що... Коротше, яка мені партія, назва понравилася, за той я й проголосувала. За майбутнє? За майбутнє не голосувала. А за що? А я не помню. Мам, скільки не там, де... Я не знаю, я... А потім вибирала, там треба було галочку поставити, і треба було, помімо галочки, ще написати номер кандидата. Ну, номер депутата, навіть. Знаєте, як я вибирала? Боже, мені так... Коротше, яке прізвище мені понравилось, то ту цифру я й поставила. Да. Люба каже, ти так вибирала, їхав лундик на тілешці. Кажу, да, примерно це так і було. Так, а ну так дивлюся, так. Там Коваленко, Шевченко, там ще щось. Здрасте. Коваленко, Шевченко, там ще щось, Поліщук. От яке прізвище. Ага, Шевченко нравиться. От за Шевченка я проголосую. Такі діла. Шевченко, реально? Ну так, да, там було прізвище Шевченко, я пам'ятаю, що я його вибрала. Хто це такий, я уявлення не маю. Ну, така я от несвідомий виборець, але все одно треба було проголосувати хоч за кого-небудь. Тільки що в магазині. Даю гроші. Гривню металічну, жовту. А вона каже, я у вас не буду її брати, тому що у мене таких не беруть на здачку. Здрасте, це гроші. 25 копійок, я знаю, не ходять. А це гроші. Це гроші? В смислі ти не будеш брати? Подавайте мені мій товар. Все. Дали. Без приключень, вроді би. Ну я такого вже не бачила. Я не буду брати у вас, бо в мене не беруть на здачу. І що мені тепер робити? А в мене других нема. Інтересні такі люди. Ва тебе теж. Ва тебе теж. У мене немає 30 копійок здачі. Нормально. А мені цей, вона так довго шукала ці 10 копійок, я їй даю десятку, вона така, щас. Олечка, в тебе є 10 копійок нема? Підожіть, будь ласка, я б розвалила. Сливка. Що ти кажеш? Нічого. Та повтори. Отстань, мене коронавірус. Ти бачиш, що я галімо вигляджу, коли ти знімаєш? Ну, отако, блін, ти знімаєш. Ти бачиш, що я галімо вигляджу? Ти нормально виглядаєш. Я на тому відео ужасно вигляджу. В смислі? Прямо. Мама! Те настроєння нема? Нема. Ну, так що, в чому проблема? По чому ти знімаєш, мама? Це влог буде. Як не буде влог буде? Ми вже перейшли додому.
И с моими мозгами и настроением происходят странные вещи. Мне надо обратиться до психиатра. Я зриваюсь на дитині, я зриваюсь на кішці, я зриваюсь на собаці, мене все, я роздражаюсь сама по собі. Мені треба, щоб мене ніхто не трогав. І, мабуть, на сьогодні це буде все. Тому що я своїми, я не знаю, що ще можна зняти. В принципі, ми думали спекти пірог. Ну, мабуть, мене на пірог не хватить. Мені ще пекти булочки, монтувати влог. І я просто, втомилася. Все хорошо. Надо іноді давати собі віддих. Через те, що якщо не давати собі віддих, то відбувається отаке. Ну нічого, таке теж, це теж нормально. Це теж хорошо. Спасибо, що мене дивились. Ставте дизлайки, тому що влог гавняний. І я вас люблю. Всім пока-пока.